Юнона в італійській міфології – дружина, а також сестра Юпітера, мати Марса та Вулкана. Богиня, що дарує добру погоду, дощ та врожай. Богиня, що захищає та охороняє римський народ від ворога. Богиня розумних порад. Богиня – покровителька шлюбу, материнства та заміжніх жінок. А також помічниця при народженні дитини. Разом із Мінервою та Юпітером Юнона входила до капітолійської тріади верховних римських богів, що витіснила архаїчну римську тріаду Юпітера, Марса та Квіріна. Ототожнювалась із етруською богиною Уні, яка входила до етруської тріади головних богів Тін, тобто Юпітер, Уні, Юнона, Менвра, Мінерва. А також ототожнювалась із грецькою богиною Герою. За легендами, культ Гери Уні Юноне розповсюдився Італією завдяки аргонавтам, що повертались із свого походу, відвідуючи багато міст Італії. В Ланувії та в Ариції були відомі культи Юнони Суспіти, тобто Юнони-Спасительки. В Пренесте, Тибурі, Лавренті, Габіях, Перузії цю богиню вшановували як Юнону-царицю. В етрускому місті Фалерії Юнона була головним божеством, яку вшановували у присвяченому їй гаю. Після захоплення Фалерій римлянами це місто отримало назву «Колонія Юнони». Як ми згадали, культ Юнони під іменем Уні був дуже розповсюджений у етрусських містах. Етруски, вшановуючи Уні Юнону, приносили їй людські жертви, що свідчить про давність поклоніння цій богині. Культ поклоніння Юноні в Римі, як і багато культів інших богів, приписують сабінському цареві Тіту Тацію, після того, як сабіни уклали мир із римлянами. Про це згадує у своїх творах Діонісій Калігарнакський. Цитую. «І вони спорудили храми та освятили вівтарі, у яких вони молилися богам під час битв. Ромул – Юпітерові у Мугонієвих воріт, які ведуть до Палатину від священної дороги, тому що Бог, почувши його благання, зробив так, що зупинив втечу війська і вдихнув у військо нову відвагу. Тацій освятив вівтарі Геліосу та Селені, Сатурну та Реї, Весті, Вулкану, Діані та Еніалію, а також іншим богам, імена яких важко вимовити. І у всіх куріях він заснував трапези Юноні, які існують і до нашого часу». Кінець цитати. На честь Юнони був названий місяць червень, латиною «Юніус», який завдяки Юноні вважався сприятливим часом для укладання шлюбів. Якщо за культ Юпітера відповідав один із старших фламінів, а саме Фламін Юпітера, то за культ Юнони відповідала дружина цього фламіна. Юпітерові приносили у жертву білих биків, а Юноні – білих корів. Юнону вшановували під багатьма епітетами. Як царицю – Юнона цариця, як спасительку – Юнона суспіта, як порадницю – Юнона монета, як покровительку родючості – Юнона пополонія. Як богиню, що допомагала при народженні дитини, Юнону вшановували під іменем Юнона Луцина, тобто Юнона, що дарує світло. Авел Гелій писав, що Юноні мають право прислуговувати лише благочестиві римські матрони. Решта жінок забороняли навіть доторкатись до статуї чи вівтаря, присвяченого Юноні. Юнону закликали при укладанні шлюбів та приносили їй жертви після успішного народження дитини, а жінки, які входили до одного з багаточисельних храмів Юнони, не мали мати вузлів на своєму одязі. З культом Юнони згадують ще одну цікаву римську традицію – переманювання богів інших племен на сторону римлян. Цей обряд мав назву «Евокатіо». Перший цей обряд був проведений у 396 році до нашої ери, коли диктатор Марк Фурій Каміл після перемоги над етруським містом Веї вибрав зі свого війська знатних юнаків та одягнув їх у білі одежі. Він наказав перенести статую етрускої Уні до Риму. Сам Каміл, увійшовши до храму Уні, простягнувши руки до цієї богині, спитав її, чи згодна вона відправитись до Риму. Статуя богині ніби поворухнулась, і це вважалось згодою, після чого цю статую Уні Юноне було доставлено в Рим, та на її честь було збудовано храм на Авентинському пагорбі. Після поразки римлян при Тразимінському озері у 217 році до нашої ери, за наказом Сенату та за пророцтвами книг Сивіли, в Римі були проведені лектистернії, тобто трапеза богів, де Юноні були принесені у жертву білі корови.
Римські матрони за свої кошти влаштували окремі лектистерні на честь Юнони цариці на Авентинському пагорбі та на честь Юнони Суспіти, яку особливо шанували в Ланувії. Друзі, перед тим, як ми продовжимо, хочемо згадати наших глядачів та підписників. Друзі, ми щиро дякуємо вам за підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та міфологію, а також надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому просимо вас, друзі, не зупиняйтесь. А ми продовжуємо. На честь Юнони в Римі було споруджено багато храмів та вівтарів. До часів правління третього римського царя Тула Гостилія відносять освячення вівтара Юнони Сестринської, який було споруджено на місці сестриного брусу. Під цим брусом було проведено одного з братів Гораціїв за вбивство своєї сестри. Як нам відомо із римських розповідей, Горацій убив свою сестру за те, що вона оплакувала одного з альбанських братів Куріаціїв, які були ворогами Риму у римсько-альбанській війні. Як Юноні цариці, у Римі були збудовані два храми. Один, як нам вже відомо, було збудовано та освячено Марком Фурієм Камілом у 392 році до нашої ери на Авентинському пагорбі після перенесення культової етрускої статуї Юнони до Риму. Другий храм Юноні цариці було освячено у 197 році до нашої ери за обітницею Марка Емілія Лепіда, даною ним під час битви з лігурами, і цей храм знаходився біля цирку Фламінія на Марсовому полі. Храм Юнони Луцини було побудовано та освячено у 375 році до нашої ери на місці давнішнього святилища Юнони на Есквілінському пагорбі. Цей давнішній вівтар був заснований співправителем Ромула Тітом Тацієм. Також відомі і два храми Юнони Суспіти. Перший храм було освячено у 194 році до нашої ери Гаєм Корнелієм Цетегом за його обітницею, яку він дав під час війни з інсубрами у 197 році до нашої ери. Храм знаходився на Овочевому форумі. Другий храм Юнони Суспіти знаходився на Палатинському пагорбі. Храм Юнони Монети було освячено у 344 році до нашої ери Луцієм Фурієм Камілом по його обітниці, яку він дав у 345 році до нашої ери під час війни з аврунками. Храм було збудовано на Капіталійському пагорбі, де раніше знаходився будинок консула Марка Манлія Капіталійського. За легендами, на місці храму раніше жив співправитель Ромула Тіт Тацій після того, як він переселився в Рим. Також існує цікава легенда, пов'язана з будовою храму Юнони Монети. За легендами, Юнона пообіцяла римлянам, що вони ніколи не будуть мати потреби в грошах, якщо будуть вести лише справедливі війни. Пізніше в цьому храмі розмістився римський монетний двір, і слова «монетний двір» та «монета» походять від епітета Юнони – «монета», тобто «порадниця» або «та, що попереджає». За свідченнями Плутарха, крик священних гусей Юнони врятував Капітолій від навали галлів у 390 році до нашої ери. Також дуже відомим був храм Юнони Суспіти, що знаходився у місті Ланувій. В цьому місті особливо шанували Юнону. Щорічно проводився обряд, коли дівчина входила до печери, тримаючи в руках тарілку з їжею. В печері жила змія – символ Юнони. Якщо змія приймала з рук дівчини приношення, це вважалось добрим знаком, і також це вважалось, що наступного року мешканці Ланувія та усієї Римської Республіки перебуватимуть під захистом Юнони. Якщо ж змія кусала дівчину, то вважалось, що ця дівчина не була цнотливою та була негідною увійти та подати їжу у священній печері Юнони. Цікавим в культі Юнони є те, що на честь цієї богині не було загальнодержавних святкувань. Юнону вшановували разом із Капіталійською тріадою. На свято Матроналії 1 березня богиню вшановували як Юнону Луцину. Це свято, за легендами, було встановлено після того, як сабінські жінки, викрадені римлянами, примирили між собою два племені – сабінян та римлян. Свято складалось з худи заміжніх жінок до храму, де вони приносили жертви Юноні. Вдома жертвоприношення доповнювались молитвами за подружнє щастя. Дружини отримували подарунки від чоловіків і влаштовували бенкет для своїх рабинь.
Також нам відома назва свята Юноне Капротіни, що українською можна перекласти як «козячої Юноне», яке відбувалось 7 липня. На честь якої події було засновано це свято, нам невідомо. Як варіант, припускають заснування цього свята після зникнення царя Ромула під час огляду військ на Козячому болоті. Також існує думка, що встановлення цього свята відбулось після подій Латинської війни. Латиняни, взявши в облогу Рим, запросили в римлян видати їм вільнонароджених жінок та дівчат. Римська рабиня Тутула запропонувала сенаторам перевдягнути рабинь в гарні одежі та видати їх латинянам. Сенат погодився. Коли переодягнені рабині прибули в табір ворога, латиняни влаштували святкування, під час якого було випито багато вина. Коли ж латиняни добре собі хильнули винця та поснули, Тутула подала знак римлянам із фігового дерева, латиною «капрі фікус». Римляни, увірвавшись в табір, перебили сплячого ворога. Можливо, з тих пір, на честь мудрості рабинь та на честь перемоги над латинами, римляни вшановують Юнону Капротіну. Звісно, рабиням, які допомогли римському війську, дарували свободу. Цією легендою пов'язано ще й те, що під час святкувань 7 липня разом із матронами вшановувати Юнону мали право і римські рабині. Як ви гадаєте, чи була римська Юнона, за словами Івана Котляревського, сучою дочкою? Чи це вислів відомого українського письменника стосується Гери, мстливої богині грецького божественного пантеону? Напишіть нам, будь ласка, свою думку в коментарях. А ми ще раз усім щиро дякуємо і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.